І з нами на прямому зв'язку голова Миколаївської військової адміністрації Віталій Кім. Вітаю, пане Віталію. Тож на початку хочу поговорити з вами про комендантську годину, яка тривала у місті 2,5 доби. Чи можемо говорити про її результати? Чи виправдала вона себе? Доброго дня. Так, я вважаю, що виправдала. Ми надалі будемо проводити такі заходи для виявлення колаборантів та зрадників. А розкажіть, будь ласка, більше про результати, зокрема, от кого вдалося виявити і взагалі для чого такі комендантські години запроваджуються? Військові та поліцейські зі спецслужбами відпрацьовували адреси та місця можливого перебування навідників, скажімо так. На зараз було розбито на 50 секторів, працювало 200 пошукових груп, ну і там ще автомобілі були задіяні. На зараз ми розуміємо, базу поповнили, відпрацювали там багато людей, 21 провадження, те, що я вже казав. Тобто результат є, він гарний, ми надалі будемо проводити такі дії. Зокрема, я пам'ятаю, що такі довгі комендантські години ще на початку весни були запроваджені у Києві, коли росіяни підходили впритул до столиці. Вони оголошувалися кілька разів. До чого мають готуватися, зокрема, миколаївці, і коли очікувати, можливо, наступну комендантську довгу тривалу годину? Ну, я сподіваюся, що ми будемо відпрацьовувати по секторам чи по районам, ми не будемо перекривати місто. Також я хотів зазначити, що, ну, якщо дослівно, Russian forces unsuccessfully attempted to advance east of Миколаїв. Це 45 кілометрів від Миколаєва, ніхто к нам в притул навіть не підходив. Це неправильно зробили переклад. Тобто вони намагалися там в 45 кілометрах від Миколаєва щось зробити, це було невдало. Але вони ж розігнали цей фейк по мережі для того, щоб посіяти паніку у цивільних громадян. Тобто ви говорите про те, що низка західних джерел помилилися, і Американський інститут дослідження війни, який повідомляв про наступ на Миколаїв, зокрема, теж так помиляється? Я зараз якраз і читаю те, що написав Американський інститут дослідної війни, він повідомив наступне. Я процитував. Тобто це просто неправильний переклад. Добре, дуже вам дякуємо, пану Віталію, зокрема, з нами на прямому. Наживо був голова Миколаївської військово-цивільної адміністрації Віталій Кім.